В останні дні січня у світі відзначають День пирога. Традиція віддавати гастрономічну шану цим наїдкам виникла в Америці 30 років тому. Але смачне свято давно перейшло кордони. У Харкові секрети приготування понад сотні видів пирогів знають у пекарні «Хлібна хата». 23 січня весь світ відзначає День пирогів. Харківська пекарня «Хлібна хата» з пирогами вже 7 років. За цей час зібрали купу рецептів і готують сотню видів пирогів. Натуральні продукти, італійська мука, кстати, ми додаємо теж цільнозернова. Ну, как бы стараємося так, щоб було це і полезно, і вкусно. Домашнього качества, тому жінка може собі дозволити відпочити після роботи, а не стояти довго у плити. Пироги в «Хлібній хаті» на будь-який смак. Із начинкою з якісного м'яса та в будь-яку пору року з натуральних фруктів. Для них спеціально заготовляють продукти. Тому прихильників у пекарні безліч у всьому місті. Тим більше, що працює безкоштовна доставка. Ми ходимо сюди кожен день, тому що тут все время все свіже. Це раз. І два, дуже подобається, вкусно готовить. Зі сливами дуже вкусно, да, дорогі. Клубника, в основному булочки з кремом. У «Хлібній хаті» завжди слідкують за новинками кулінарії. Готові радувати сезонними стравами, випічкою до свят і домашніми напівфабрикатами. Досвіду пекарні довіряють, тому тут працюють із індивідуальними і з оптовими замовленнями.